Директор гімназії номер 1 Святослав Ратушняк показує на екрані смартборду те, про що він, його колеги та учні мріють уже кілька років. Це клас під відкритим небом. Ми довго працювали, шукали, які варіанти можуть це бути. Ось альтанки, бесідки, тобто різні-різні самі варіанти. І 4 роки тому назад, відповідно, ми розробили цей проект. З готовим проєктом 3 роки тому гімназія подалася на бюджет участі. Це програма, яка дозволяє авторам цікавих ідей отримати 150 тисяч гривень зі скарбниці міста і втілити задумане у життя. Але цей проєкт тоді не добрав необхідних голосів. У гімназії не здалися, удосконалили ідею і в цьому році подалися на бюджет участі вдруге. Суть цього проєкту полягає в тому, що цю зону можна використовувати в дуже-дуже широких відповідно спектрах. Починаючи від елементарних проведення уроків, скажімо, географії, біології, основ здоров'я, історії інших, закінчуючи будь-якими іншими заходами. Це можуть бути і методичні заходи для вчителів, чи то педагогічні ради, чи семінари. Чи лекції, чи наради. А ще цей простір зможуть використовувати для засідань учнівського самоврядування, різних урочистостей, лекцій від відомих людей і не тільки. Клас під відкритим небом буде не тимчасовий, а стаціонарний. Матиме вигляд альтанки. Там розташують спеціальні стільці, які трансформуються у парти. Підведуть електрику, аби була можливість використовувати мультимедійні засоби. Це є одним з тих признаків комфортного навчання. Так як в такій легкій атмосфері на літньому класі, на свіжому повітрі можна проводити мега цікаві з такою ноткою легкості уроки. Зараз я максимально хочу підтримати цей проект, оскільки це креативний простір для, в першу чергу, для молоді, для реалізації ініціатив учнівського самоврядування. В першу чергу це хаб для реалізації освітнього процесу із залученням потреб сучасності, зважаючи на все-таки на ситуацію у світі і з пандемією коронавірусу, також це потреба нової української школи і можливість для майбутнього розвитку гімназії. Місце для розміщення креативного хабу у дворі гімназії обирають із двох варіантів. Площа альтанки складатиме близько 50 метрів квадратних. Сума, необхідна для її виготовлення і встановлення, майже 149 тисяч гривень. Якщо проєкт підтримують хмельничани і він отримає фінансування, клас під відкритим небом зможе запрацювати у гімназії номер 1 вже в наступному навчальному році. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.